Україні 8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Один військовий був поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 10 разів атакували оборонні укріплення об'єднаних сил. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник прицільно обстріляв позиції поблизу Кримського, Зайцевого, Пісків та Павлополя. А біля Красногорівки бив із потужних мінометів. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, ще двох поранено. 27 тисяч контрактників прийняли на службу до ЗСУ від початку року. Серед них понад 1500 офіцерів, повідомив заступник міністра оборони Ігор Павловський. Також, за його словами, восени українське військо поповнили 5 тисяч новобранців. Загалом за цей рік на строкову службу буде призвано 18 тисяч осіб. Справу незаконно затриманого українця Павла Гриба ростовський суд почне розглядати 15 листопада. Засідання має бути відкритим. Нагадаю, 19-річного юнака звинувачують у підбурюванні до тероризму. Торік його виманили до Білорусі, а там затримали російські спецслужби. Перші судові слухання щодо Павла Гриба відбулися цього літа, але там матеріали справи передали на доопрацювання прокуророві. Українець свою провину не визнає. 16 квадратних метрів на сім'ю з холодними батареями, грибком на стінах і захмарними сумами за комірне. Це про один із гуртожитків на Дніпропетровщині, де мешкають переселенці з Донбасу. За таке житло люди мають платити 1500-2000 гривень на місяць. Але грошей у них немає, тож накопичилися вже чималі борги. Подробиці історії у нашому матеріалі. Будинок Тетяни Рауцької в Ясинуваті підірвали бойовики. Торік вона переїхала до Синельникового. Живе в гуртожитку, має кімнату 16 квадратних метрів. Узимку, каже, зігрітися неможливо. Сплю в платці і сплю от в цій курточці, тому що в кімнаті дуже холодно. Із-за того, що холодно, образувався грибок. А от рахунки за холоднечі приходять захмарні. В опалюваний сезон це і 1500 гривень, і навіть дві. Віддати весь свій заробіток за комуналку жінка не в змозі. Платить скільки є. У підсумку борг уже сягнув 4000. Составили такий акт, що Рюцька Тетяна Ніколаївна відмовляється покривати борги і не підписує акт у виселенні. Так от. Гуртожиток на балансі Синельниківського професійного ліцею. Тут 300 кімнат, проте заселені лише 8. Борги за комуналку є у всіх, і вони тільки зростатимуть. Адже плата за опалення цієї зими збільшиться удвічі, попередили людей. Январ місяць, да, 1524 гривні. Тобто, виходить, в цьому році це, скоріше всього, буде около 3000. Керівництво ліцею пояснює, за опалення, воду, водовідведення та квартплату переселенці сплачують залежно від площі кімнати. А от формулу, за якою люди розраховуються за світло, вигадали самі. 120 днів вони прожили всього 8 чоловік. В місяць 120. В місяці ж 31 день. Ми спробували отримати коментар чиновників, але голова Синельниківської міськради відмовився з нами зустрічатися. Не отримали жодної відповіді і люди, які півроку закидають скаргами і навчальний заклад, і міську владу, і обласну. Тож тепер за справу взялися правозахисники. Люди не можуть отримати субсидію на оплату, у них в кімнатах повинні стояти індивідуальні счетчики. По условиям проживання вони не можуть це зробити. На наш запрос в плані того, що було предусмотрено для того, щоб якось облегчити условия проживання людей, нам вообще ответили, что город, городской совет не может вмешиваться, это собственность Министерства образования. Юристи передали до міськради Синельникова чергову заяву з проханням забрати гуртожиток для переселенців у Міністерство освіти в комунальну власність. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Під Одесою вночі горів олієпереробний завод. Спалахнуло близько 10-ї вечора на підприємстві біля села Нові Білярі. Пожежа охопила понад 1500 квадратних метрів. Із заводу евакуювали увесь персонал. Постраждалих, за даними рятувальників, немає. Відомо, що спершу зайнялося в компресорній, а потім вогонь перекинувся на інші приміщення. Зруйнувалося металеве перекриття між першим і другим поверхами. Витоку шкідливих речовин не зафіксовано, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. У Запоріжжі на робочому місці напали на медиків. Двох жінок побили так сильно, що вони опинилися на лікарняному ліжку.
За що постраждали, дізнавалися мої колеги. Лариса Ивановна находилась вот здесь за столом. Здесь сидела заведующая неврологией, здесь сидела врач-терапевт. Вот они здесь обсуждали. Вот сюда влетели, здесь избивали. Головний лікар показує кабінет, де відлупцювали її підлегли. Каже, у лікарів закінчилося нічне чергування, коли до них вдерлися дві відвідувачки. Тут же ж мені зразу ж вона рукою прямо вот так вот в лицо б'єт. Я почала захищатися, вона продовжувала бити в лицо, і ця дочка, яка тримала в руках телефон, почала мені бити ногами. У жінки струс мозку та переламані пальці рук. Перепала і колезі, лікарю-терапевту. Обидві тепер на лікарняних ліжках. Після того, як ударила мене, вона ще при цьому, коли мама її била, вона знімала це все на мобільний телефон. Зупинити агресивних жінок вдалося лише медикам-практикантам. Як з'ясувалося, нападниці так відреагували на смерть їхньої 80-річної бабусі. Лікарі пояснюють, врятувати стареньку шансів не було. Женщина эта, она участник войны, она все время находилась под наблюдением лечебного учреждения, получала необходимую терапию, амбулаторную, все медикаменты, лечилась в стационаре за бюджетные средства, как положено участникам войны. А ще додають, родичі старенької і до цього поводились агресивно. Нерідко приходили в лікарню на підпитку. Фактически жили за счет этой бабушки на пенсии, я так понимаю, их злоба была этим вызвана. Справою жінок-нападниць зараз займаються в поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаком частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. І жінкам загрожує від штрафу до виправних робот строком до 1 року. На лікарняному постраждалі медики будуть щонайменше 3 тижні. Та найстрашніше, кажуть, окрім фізичних, зазнали ще й психологічних травм. Адже тепер бояться виходити на роботу. І додають, потрібні зміни в законодавстві, аби лікарів прирівняли в правах до поліцейських. Потому что поступают на прием на покой лица в алкогольном опьянении, без определенного места жительства, агрессивные. Защиты никакой в этом отношении нет. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. У США готують ще один пакет санкцій проти Росії, які вже неофіційно назвали драконівськими. У Держдепі пояснили, це відповідь на отруєння Скрипалів. Мовляв, Кремль не дав жодної гарантії, що більше не застосує хімічну зброю. Серед нових обмежень – заборона взаємної торгівлі та надання кредитів уряду РФ, заморозка дипломатичних відносин між країнами та заборона на авіаперельоти для компаній Федерації. А росіянам, які брали участь у поширенні хімзброї, загрожують персональні санкції. Щорічні масштабні навчання НАТО «Анаконда» стартують сьогодні у Польщі та країнах Балтії. Триватимуть вони місяць. За цей час у військових маневрах візьмуть участь майже 20 тисяч армійців та 5 тисяч одиниць техніки із 10 країн-членів НАТО. Мета навчань – відпрацювання стратегічної оборонної взаємодії під час гібридних загроз. В Іраку знайшли масові поховання жертв бойовиків Ісламської держави. У 200 братських могил виявили тіла понад 12 тисяч загиблих. Серед них – жінки, діти, літні люди, а також іракські військові і правоохоронці. За даними ООН, у період від червня до грудня 2014-го ісламісти знищили близько 33 тисяч цивільних. У цей час бойовики захопили контроль над третиною території країни, де запровадили закони шаріату. Торік іракський уряд проголосив перемогу над Ісламською державою, однак в країні та сусідній Сирії досі залишається близько 30 тисяч терористів. У Сингапурі лікарі разом з інженерами врятували хворого на рак птаха-носорога, який втратив свій дзьоб. Недуга зруйнувала частину верхньої щелепи пернатого, тому для нього на 3D-принтері надрукували протез. Джері, так звуть крилатого пацієнта, до нового дзьоба звик і вже повертається у вольєр до своєї зграї. Розробники винаходу кажуть, їхню технологію можна використовувати і для допомоги людям. Розпочніть і ви цей ранок з якоюсь доброю справою, тоді гарний настрій супроводжуватиме вас увесь день. Я чекатиму на вас у цій студії рівно о 9:00.